панельна дев'ятиповерхівка, який доволі багато в різних містах Східної і Центральної Європи. Вдалося врятувати десятки людей. Поранених, травмованих, їм надається допомога. Чи можна зупинити російський терор? Так. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів, якої так очікують наші воїни. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, наші вітання. Маємо можливість зараз почути пана Юрія і привітатися з ним. Наші вітання, пане Юрію. Доброго дня, пане Юрію. І дозвольте на початку уточнення. Можливо, я помиляюсь, але оце формулювання «керовані авіаційні ракети». Раніше ми не застосовували таку форму, коли говорили про російські ракети, якими ворог нас обстрілює. Щось змінилося, чи це просто ще одна модифікація або ще одне формулювання до того, чим обстрілює нас ворог? Ну, бачите, ви не використовували, а ми використовували. Тому що керована авіаційна ракета, це, ну, ми завжди подаємо це в нашій інфографіці, в наших зведеннях. Є крилата ракета, які ми знаємо. Калібр, наприклад, Х-101 та Х-555. А є керована авіаційна ракета. Це ракети такі, як Х-59, от які в вчорашній статистиці були. А це ракета, яка запускається з винищувачів російських Су-35. Інший принцип там роботи цієї ракети, питання в тому, що вона має оптичну голову самонаведення, так, і от фактично по камері можна її направляти на ціль. От, власне, така і різниця цих ракет. Пане Юрію, головне питання, яке зараз цікавить багатьох українців, дуже б хотілося, щоб вчорашня трагедія не повторилася в жодному українському місті. Яка зброя, яка країна може стримати ці ракети, які вчора забрали стільки українських життів? Так, безумовно, це що відбулося вчора, воно не вкладається в голову. Це, ну, дійсно і співчуття, і жалоба в усій країні, тому що кадри сколихнули усіх, і військових, і цивільних, та й увесь світ зараз дивиться на те, що витворила держава-агресор. Що потрібно, щоб уникати таких? Ну, це вже давно зрозуміло і озвучено. Це сучасні системи, здатні вражати балістичні цілі. З балістиками маю на увазі ті ж самі «Іскандери», чи потенційну загрозу від іранських ракет, яка може виникнути, коли Росія їх отримає. Так, і, власне, і проти тих ракет, які вчора застосовував ворог. Ця ракета одна з найпотужніших, одна з найнеточніших ракет. Фактично, використання такої ракети по густонаселеному місту – це фактично тероризм проти цивільного населення. Тому бачили, що відбулося. Це ракета Х-22, яка стара радянська ракета, розроблялася ще в Радянському Союзі, і яка принесла вже стільки горя не лише. От, власне, вчора в Дніпрянам, ми пам'ятаємо Кременчук, ми пам'ятаємо, що там сталося. Ну, це просто не те, що ганьба, це повинно бути надана правова оцінка, і всі, хто винні у цій трагедії, що відбулася і в Кременчуку, і в Дніпрі, і в інших містах, де росіяни застосовували ці ракети, повинна бути засуджена світовою спільнотою найжорсткішим способом. Таких ракет уже ворог застосував понад 210 з початку російського вторгнення. Про це вчора говорив у цьому зверненні командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Він також закликав усіх, хто, власне, коментує завжди роботу протиповітряної оборони, хто робить якісь певні висновки, бути обачними у тих коментарях, тому що ви бачите, як використовує пропаганда, будь-що, російська пропаганда, будь-що для того, щоб дискредитувати Україну, звинуватити її у своїх злочинах. Це відбувається завжди, і так відбулося, власне, вчора, використавши коментар одного з поважних людей, скажімо так, і, власне, так само і перевіривши, зрештою, наші повідомлення, так, тому що ми говоримо, що ми не збиваємо ракети Х-22. Я це вже говорю понад півроку на всіх телеканалах по 5-6 разів на день, що ми збиваємо там калібр Х-101, ми збиваємо Х-555, Х-59 і так далі, оці ракети, власне. Те, що ми не збиваємо такі ракети Х-22, це очевидно, їх збити неможливо. Фактично радар підсвітки, так, комплекса зенітно-ракетного київського озброєння, він не може захопити цю ціль.
він не може її вразити. Це прекрасно знають окупанти, які зараз пропагандисти коментують, але вони використовують в своїх інформаційних атаках, власне, заяви певних діячів, а також і беруть скріншоти з наших офіційних джерел, де чорним по білому кілька таких публікацій, 2-3 є, де в нас в статистиці є та ракета збита. Ну, на жаль, таке трапляється, дуже швидко інформація хоче поширюватись, дехто хоче таким чином собі покращити статистику, але бачите, що цього робити не потрібно, ми не Росія. Так. Але так само російська пропаганда, звичайно, не говорить про те, що, якщо ви мене поправите, що це керована авіаційна ракета, те, про що ви говорили, що оператор веде цю ракету, відповідно, місце вчорашнього падіння цієї ракети, місце враження багатоквартирного будинку, це цілеспрямоване враження житлового комплексу, це цілеспрямована ціль, яка була визначена ворогом. Ми з вами говорили про ракету Х-59. А це ракета Х-22, трошки інший тип. Так? І ми знаємо, що у Дніпрі імовірним так об'єктом міг бути, тому що 5 ракет було запущено, ви знаєте, що там є ТЕЦ і так далі. І в будь-якому разі умисно вони це зробили, чи неумисно, неприпустимо ракетою, яка має такі тактико-технічні характеристики, бити по густо населеному місту – це злочин. Це очевидно так само, як і бити ракетами С-300. Ну, ракета, яка влучила в будинок у Дніпрі, її називають вбивцею авіаносців саме через те, що вона несе величезний заряд, так, величезну масу, яка вибухівки, яка завдає отих жахливих руйнувань, які ми бачимо сьогодні. Насправді ці ракети в принципі не можуть використовуватися проти мирного населення, але хіба це зупиняє ворога? Звичайно, не зупиняє. Так, бойова частина може бути оснащена ядерним боєзарядом цієї ракети. І спроєктували ще в Радянському Союзі для того, щоб власне угруповання морське, так, авіаносні групи знищувати. Там неважлива точність, бажано попасти в цей район, фактично, де зосереджуються кораблі противника потенційного, так, і там власне здійснюється вибух, і ця вся угруповання має бути начебто потоплене. От для цього ці ракети і проектували, це основне їхнє завдання. Ну, але їх, звичайно, можна і застосовувати, як вже робить і по землі, і як робить ворог. І таким чином вже, я вже казав, так, понад 210 ракет проти нашої держави застосували саме от таким чином. Пане Юрію, відомство, яке ви представляєте, попереджає українців про те, що така атака з боку Росії може повторитися найближчим часом. Тут є один нюанс. Напередодні, коли прилетіли ракети, тільки після цього почала лунати тривога, яка попереджала українців про те, що потрібно йти в укриття. Можливо, у вас є інформація, коли чекати наступний такий удар для того, щоб завчасно підготувалися, бо, як правило, тривога не спрацьовує під час такої атаки. Ви маєте на увазі атаку, яка була в Києві вчора? Так. Тут питання дійсно серйозне. Такі атаки, як була в Києві, це не є новина для України. Так, в Києві вона була фактично вперше, але маємо такі приклади, як Харків, Дніпро, Миколаїв та інші області, Запорізька область, де застосовує ворог уже доволі таки довгий час, застосовує ракети С-300. Для завдання ударів по мирних мешканцях, так, по об'єктах критичної інфраструктури, які він намагається знищити, але частіше страждають люди, тому що ракети летять з великої відстані, близько 150 кілометрів, і таким чином влучають, тому що чим більша дальність, тим більша неточність. От такий принцип застосували вони і по Києву. Ну, як це відбувається, щоб так на пальцях зрозуміло було, що ця сама зенітна ракетна установка могла бути заздалегідь підтягнута до кордону з півночі країни. Ми не говоримо зараз, де це було, яка це територія, бо часто задають, чи це Білорусь, чи Росія. Поки що говоримо, що це був північний напрямок. Звідти, ну, в нічний час була підготовка до цього терористичного акту, і таким чином випущена ракета. Ракета швидкість, зенітна ракета С-400, понад 4 тисячі кілометрів на годину швидкість ракети, С-300 понад 3 тисячі кілометрів на годину. Уявляєте собі 200 кілометрів, за скільки вона пролітає ця ракета. От, власне, був обстріл саме цим.